До 47 зросла кількість загиблих внаслідок прориву греблі в Кенії. Трагедія сталася в середу ввечері в окрузі Накуру. Це за 190 кілометрів на північний захід від столиці Найробі. Багато людей у цей час сіли вечеряти. До греблі Патель прилягає квіткова плантація. Могутній потік води змив її і два прилеглі села. Я побачив людей, що кудись бігли. Думав, що вони женуться за бандитом. Але через кілька хвилин почув гуркіт з боку гір і зупинив мотоцикл. Подумав, що це вибух або стрілянина. Тож знав, що це звук руйнування будівель. Я кинувся до готелю, що був поряд. Зруйновано кілька сотень будинків. Потоком також змило початкову школу і лінії електропередачі. Кілька десятків людей госпіталізовано. Рятувальники проводять пошуки серед щебеню й бруду. За даними місцевої влади, кількість жертв може зрости. Пошуки тривають. У нас велика команда. Сили оборони, поліція, Червоний Хрест, молодіжні організації та добровольці. Греблю прорвало внаслідок злив, які не припиняються в регіоні кілька тижнів. Загалом зливи непокоять Східну Африку вже 2 місяці. І це після великої торішньої посухи. Сотні тисяч жителів Кенії, Сомалі, Ефіопії та Уганди були змушені покинути свій дім через повені та зсуви. У Кенії, починаючи з березня, жертвами стихії стало понад 130 осіб. Постраждали 2/3 округів країни.